Гарчиця Life Project представлятиме Україну на польському конкурсі Sopot Hit Festival у номінації «Міжнародний хіт літа» з піснею «Kiss Me Loneliness». Окрім нашої групи, на перемогу в конкурсі сподіваються ще 14 претендентів, у тому числі популярні Denzel, Ingrid та September. Утім, українці їдуть до Польщі не заради премії. Ще ніколи не думав, що ми попадемо на фестиваль естрадної телевізійної пісні «Сопот», чесно говоря. На Євровізію не хотіли їхати, тут на тебе ще «Сопот». Ну, мені подобається. Я хочу побути на морі, кстати. Гарчиця були обрані до участі в конкурсі дійсно не з власної ініціативи. Ми лично не подавали заявку. За нас це зробили наша польська звукозаписуюча компанія, з якою ми підписали контракт. Вони сказали, щоб стати відомим всім. Ми хочемо, щоб ви виступили на цьому замечательному фестивалі. Трихвилинний виступ Гарчиці 8 серпня побачить майже вся Східна Європа. Минулого року телеаудиторія фестивалю становила 4 мільйони глядачів. Сопот набув чималої популярності на пострадянському просторі. Деякі прихильники фестивалю ще пам'ятають, як у 74-му році Софія Михайлівна Ротаро отримала другу премію за пісню «Кто-то». В принципі, підготовки і потім також реабілітації після виступлення, так же, як і після звичайного концерту. Я слышал, что Софія Михайловна договорилась за второе место. Насправді, переможців конкурсу визначатимуть самі глядачі за допомогою СМС-голосування. Незалежно від результатів, після Сопота Гарчиця виступатиме на фестивалі лаунж-музики в Москві.